Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про основне у випуску. У Миколаєві за підозрою у збуті наркотиків правоохоронці затримали 5 людей. Біля площі Соборної пікетували члени профспілок. У Миколаєві затримали поліцейського та 4 цивільних, які налагодили незаконне виробництво, зберігання та збут амфетаміну. Правоохоронці встановили, що патрульний поліцейський у Миколаївській області прикривав діяльність групи, що займалася виготовленням амфетаміну. Затримання відбулося 22 січня. Встановлено, що злочинне угрупування організував 35-річний, раніше несудимий, місцевий мешканець міста Миколаїв, який безпосередньо займався виготовленням психотропної речовини, для чого використовував гаражне приміщення свого брата. До кримінальної справи залучив двох своїх знайомих, 27 років, та 33-річного старшого сержанта поліції. Підозрюваний працював у поліції з 2012 року, перебував на посаді помічника чергового, потім перейшов до патрульної поліції. Правоохоронці встановили, що чоловік брав амфетамін у організатора групи як для власного вжитку, так і для збуту серед своїх знайомих. Говорячи про те, як розповсюджували речовину, необхідно сказати, що клієнтами були не лише наркозалежні особи серед цивільного люду, а і зафіксовано, що розповсюджувалось і серед поліцейських амфетамін. Одна доза була близько 500, коштувала близько 500 гривень, а загальний об'єм наркотичного психотропного препарату в місяць становив близько 500 000 гривень. Відразу було відсторонено від виконання службових обов'язків. Він на цей момент, коли під час затримання, він знаходився у відпустці, не знаходився на робочому місці. Всього правоохоронці здійснили 11 обшуків за місцем проживання фігурантів і у приміщенні гаражного боксу. Під час заходів виявлено і вилучено понад 200 грам амфетаміну, прекурсори для виготовлення наркотиків, кілограм марихуани, 5 пістолетів з ознаками переробки під вогнепальну зброю, обріз двоствольної мисливської рушниці, а також 3 гранати F1. Наразі готується оголошення про підозру зловмисникам за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України із застосуванням статті 28 Кримінального кодексу. Це вчинення злочину організованою групою. У разі доведення вини наркоділкам загрожує позбавлення волі на строк від 9 до 12 років з конфіскацією майна. Зараз триває слідство. Правоохоронці встановлюють людей з оточення поліцейського, яким він міг збувати наркотики. Олександр Гордієнко, Ніна Булах, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Захистимо наші права, ні генеруванню зубожіння. З такими транспарантами у центрі Миколаєва близько 60 людей з профспілок вийшли на інформаційний пікет проти законопроєкту про працю, який 27 грудня уряд вніс на розгляд Верховної Ради. Людмила Хомин працює вихователькою у Миколаївській санаторній школі-інтернаті номер 4. Розповідає, на пікет прийшла, бо боїться втратити роботу. Нас особисто, як представників школи-інтернату, не влаштовує те, що хочуть закрити школи-інтернати. Вони хочуть позбавити хворих дітей на освіту, на належну освіту. Тому що в інших школах, як вели зараз інклюзію, там зовсім немає таких належних умов для того, щоб виховувати і давати освіту таким дітям. Нас просто скоротять, ми будемо без роботи. Ось тому ми сюди, і ще одна причина, чому ми сюди прийшли, тому що всіх скоротять, а якщо не буде профспілки, не буде кому за нас боротися. 46-річний Михайло Дідунік 20 років працює у приватному акціонерному товаристві «Лакталіс Миколаїв». Чоловік каже, законопроєкт про працю антинародний, тому відкидає нашу країну у минуле. Ці законопроекти антинародні, тому що вони відштовхують народ у середньовіччя, коли роботодавці будуть панами, а простий робочий люд буде просто рабами. Також серед пікетувальників 70-річна Любов Назарова.
Працює у обласному комітеті профспілки працівників культури. Жінка говорить, питання Трудового кодексу дуже важливе, тому влада повинна поцікавитись думкою людей. Нашій Україні бажаю пережити цей от момент, коли сьогодні такий з законом про працю. І я вважаю, що ці закони треба виносити на громадське таке обговорення і обов'язково знати думку людей, які проживають в Україні. Для того, щоб вони були удосконалими і для того, щоб вони виконувались в повному обсязі. Голова Верховної Ради України Дмитро Разумков говорить, влада до діалогу з людьми готова. Я знаю, що там були проблеми з комітетом, в мене була розмова з головою комітету. Я думаю, що форма співпраці буде більш тісною. Ми намагаємось враховувати і думку експертного середовища, і профспілок щодо цього закону. Якщо ми говоримо про інші закони, так само ми намагаємось втримувати баланс для того, щоб після цього ці законопроекти, коли стануть законами, вони ефективно працювали на користь і громад, і держави. Любов Назарова говорить, 30 січня о 12-й годині на площі Соборній відбудеться загальнообласний мітинг представників профспілок. Книги миколаївських авторів, видані за підтримки місцевого книговидавництва, можна почитати у бібліотеках або придбати на презентаціях. Чому місцевих літераторів немає на полицях книжкових магазинів, дізнавалась Ніна Булах. У 2017 році вийшла перша поетична збірка Олега Дороша «Сьогодні і завжди». Чоловік каже, молодий автор постає перед проблемою, як її розповсюджувати через інтернет, друзів, знайомих. По-перше, немає програми підтримки книговидавництва, як такої, саме міської. Є обласна підтримка книг, Миколаївська книга називається, але вона така, ну, як на мою думку, надто обмежена в своїй, тобто в своїй можливості якось і презентувати читачам миколаївським. Тобто, а такої масштабної програми, яка би миколаївських авторів підтримувала і друкувала, допомагала друкувати, видавати свої книжки, такої немає. То це перша причина. Друга причина – те, що в Миколаєві відсутня система книгорозповсюдження. Ну, це не тільки в Миколаєві, це, по суті, така всеукраїнська проблема. Миколаївський письменник Валерій Гузенко книгу «Рицарі правопорядка» надрукував у місцевому видавництві «Іліон», а «Охотник на шакалів» у харківському видавництві «Діса Плюс». Там дешевле за счет того, що Харків. Там дешевше за рахунок того, що Харків, він традиційно таке місто, де з видавництвами працюють дуже багато і російських авторів, і ось за рахунок цього вони і виживають. Видавництва у нас прекрасні. Це Ірини Гудим, «Іліон». Я навіть не можу собі уявити, як вони виживають. Але вони всіляко намагаються авторів підтримувати. Намагаються формувати такі ціни на послуги, щоб, ну я не знаю, вони, мабуть, працюють не те, що в збиток, а по нулях. І, на жаль, держава на це не звертає увагу. Валерій Гузенко звертався до миколаївських книгарень щодо розповсюдження книг, але йому відмовляли. Автор продає їх через інтернет або на презентаціях в бібліотеках. От ко мені пишуть письма, обращаються. Ось до мене звертаються з усіх регіонів, крім Західної. Ось в Західній табу чомусь. І в основному російською мовою книги розійшлися на ура. Ось так через інтернет виходять на мене, запитують, і я їм висилаю через нову пошту. Ірина Гудим, директорка видавництва Ірини Гудим, говорить, на сьогоднішній день фактично зупинила система розповсюдження книг. Книгарні, які були в комунальній власності, закрилися. Потребність в этом є, необхідність є, у нас є. Потреба у нас є дуже цікаві проєкти, які потрібно було б показувати. Всього лише потрібно виділити невеликі кошти, звільнити книгарні від сплати землі. Це бачення миколаївського депутатського корпусу, дати їм преференції на комунальні послуги і дати їм можливість виживати. Ірина Гудим розповідає, раніше книги миколаївських авторів приймав книжковий магазин «Кобзар», але через ремонтні роботи заклад повернув видавництву понад 100 книг. Я їх виставила у Фейсбуці. Частина з них вже продана, частина у мене лежить до наступного мого виходу, десь у бібліотеку, громадське місце, де я зможу викласти свої книги, показати їх людям. На День міста ми виходимо, продаємо, бо люди бачать книги і вони їх купують. Книжковий магазин «Кобзар» бере на реалізацію книги миколаївських авторів. Тут є книги Дмитра Кременя, Валерія Зотова, Анатолія Малярова тощо. Володимир Дідан, директор магазину, не на камеру розповідає, через ремонт
Частину книг віддали видавцю. По його завершенні знов братиме миколаївське видання на реалізацію. У магазині «Книжковий клуб» є книга миколаївської авторки Лії Щеглової. Авторка брала участь у конкурсі, щоб її видання тут опинилося. На нашому сайті є інформація для авторів, є умови, за яких приймаються твори. Ну, напевно, найбільше звертають увагу на ті твори, які можуть бути комерційними, які будуть читатися, будуть продаватися. На жаль, миколаївських видавництв в нашому магазині немає. У нас є книга миколаївського автора Лії Щеглової «Мрія метелика». Ця книга отримала перемогу на літературному порталі «Літнет». У Миколаєві знайти книги місцевих авторів можна у бібліотеках. На жаль, миколаївські книги, якщо ми будемо порівнювати їх загалом за ціновою політикою, за ціновою політикою з книгами України, вони трошки дорожчі, тому що видаються дуже малими тиражами. Тираж книг складає від 100 книг до 500. І, безумовно, один примірник коштує дуже дорого. І не завжди в книжкових магазинах миколаївці можуть придбати ці книги для своїх особистих бібліотек. Я можу сказати, що взагалі от протягом року для наша організація купляє книг десь на 500 тисяч гривень. І ще зараз вже другий рік працює програма за програмою «Культура». Виділяються кошти на підтримку місцевих авторів. І ми можемо придбати для бібліотек ці книги. Журналістка Інга Хоржевська говорить, познайомитись з миколаївськими творами можна тільки в бібліотеках або на презентаціях. Видати свою книгу дорого коштує. Це не всім по кишені. Проблема в тому, що людина практично не має доступ до книг своїх земляків. І навпаки, земляки не мають цього кола читачів, які живуть з ними поруч. Великі книжкові магазини, мережеві магазини, вони не беруть миколаївських, місцевих авторів, в нашому випадку миколаївських. І, як я вже сказала, залишається шлях такий – бібліотека, презентація, а це обмежений шлях. Тому ми і не знаємо, що серед наших земляків є талановиті автори, є дуже цікаві автори, як художня література, так і краєзнавча література. Все це залишається поза увагою широкого кола. Один екземпляр книги у видавництві коштує від 200 гривень. Залежить від валюти і цінової політики. Зросла і собівартість поліграфічних робіт. Книга стає в розряд елітного продукту, говорить Ірина Гуди. Ніна Булах, Ігор Чорний, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Понад 70 картин трьох миколаївських художників Михайла Реснянського, Миколи Бережного та Андрія Антонюка експонують у музеї імені Василя Верещагіна. Музейну залу розбили на три ділянки. В кожній картини окремого художника. Вони розташовані за хронологією, тобто від більш ранніх до більш пізніше зроблених. Вони зроблені, експозиція зроблена таким чином, щоб можна було побачити і краєвіди, і портрети миколаївців, і наша природа, і історія наша, і творчий такий почерк кожного митця дуже добре можна бачити, тому що вони займають окрему локацію. Роботи виконані на папері, полотнах, картоні, олією, пастеллю, акварелью, олівцем. Дуже сподобався оцей портрет Бережного олівцем. І дуже таке обличчя виразительне, дуже мені сподобався. Виставка охоплює період часу від середини 20-го століття до початку 21-го. Серед робіт – портрети, індустріальні пейзажі, живопис, народні мотиви. Ви знаєте, дивно, але я побачила роботу Бережного, яку раніше не знала. Вона називається «Острова». Просто темні пагорби і над ними чайки. Я навіть не знаю, чим, але ця робота мене просто вразила.
І ще я побачила одну роботу Антонюка, яку я раніше не бачила. На ній зображена корова. Але вона така красива, вона така життєрадісна. Дмитро Артим розповідає, особисто знав Михайла Ряснянського, Миколу Бережного та Андрія Антонюка. Завдяки цим художникам Миколаївщина зараз знаменита в багатьох містах України, в Україні, в світі. Миколаївці можуть побачити, згадати цих художників, бути, перенестись в той час. Я побачив сьогодні ці твори, ніби я років 20-30 назад повернувся, і я пам'ятаю, ці роботи створювалися в майстерніх. Всі ці роботи знаходяться у музейному фонді. Деякі з них майже не експонувалися. Виставка триватиме до 23 лютого. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому випуск завершено. Гарного вечора.